У цей казковий дивний час чарівний рік іде до нас. Святий Миколай завітав до маленьких полтавців з інвалідністю. Святкова програма, яскраве шоу та аніматори – все це діткам подарувала громадська організація «Совість України» на чолі з Олександром Мамаєм. Скільки вистачить мене сили, скільки вистачить наснаги, моя душа, моє серце буде разом з вами. Ми з вами з усіма всі знайомі, і дай Боже, щоб наше знайомство, наша дружба продовжувалася все наше довге життя. Я хочу, щоб ви оплесками зустріли тих людей, які мені допомагають в цьому святі, в цьому підготовчому всьому заході. Це Сергій Бойко, Максим Малько. Голова громадської асоціації дітей-інвалідів та інвалідів з дитинства Полтави Ольга Григорук вважає, такі свята допомагають дітям спілкуватись, чого так не вистачає. Якщо частина відвідує дитячі садки і школи, так? Але є така категорія дітей, які взагалі вдома, вони не організовані. І тому на такі свята ми їх привозимо. Бо спілкування для них – це найважливіше. Ми вже це побачили, що діти навіть лікуються від цього. Мами дітей діляться враженнями від свята. Кажуть, їх нащадки у захваті. Це мої доньки Вікторія і Маріна. Сьогодні ми прийшли на свято, яке запросив нас Олександр Федорович Мамай. Ми вже не перший рік на цьому святі. Нам дуже подобається, дуже яскраве шоу, красиве. Хочемо від нашої родини принести подяку від щирого серця Олександру Федоровичу за те, що він запросив і робить дуже позитивні моменти в наше життя батьків, в кого дітки з особливими потребами. Це дійсно свято не тільки для дитини, а й для нас. Хочемо подякувати Олександру Федоровичу, також «Совість України», за те, що він нас уже не перший рік організовує нам такі свята. Це дуже чудово, це справжнє свято для наших дітей. Це неймовірна атмосфера, це подарунки. Олександр Мамай говорить, у свята потрібно приділяти особливу увагу тим, хто цього найбільше потребує. Хочеться якомога більше зробити всього гарного, доброго для наших дітей. А так як у нас в Полтаві понад 1000 дітей з особливими потребами, то в першу чергу хочеться віддати шану і якусь повагу, і час, і душу цим дітям. Святкова програма супроводжувалась солодким столом. Діти найбільше чекали на торт та подаруночки. Через наш діагноз ми часто по лікарнях, то нам сподобалося. Дитина довольна. Скажи, тобі сподобалось? Сподобалось. Все понравилося. І що виступали, і їжа, все. Дуже вдячна ми Олександру Федоровичу за підтримку, за такі чудові свята. Дуже вдячні голові нашої організації Ларисі Віталівні і також Олександру Федоровичу. Велика подяка від імені наших дітей, від імені усіх батьків. Всі батьки, кого я знаю, дуже вдячні завжди Олександру Федоровичу. Хочу побажати в першу чергу всім батькам цих дітей витримки, наснаги. І тому що сьогодні, мабуть, їм так важко спілкуватися зі своїми дітьми, так важко їх виховувати. І все-таки, якщо сьогодні зроблю я, а завтра ще хтось зробить, то нам буде легше виховувати цих дітей.